Київська область відправила гуманітарну і технічну допомогу українським бійцям на Донбас. Збирали їм передачі в різних містах небайдужі люди, меценати і бізнесмени. Той колосальний об'єм технічної допомоги, який сьогодні зібрано Київською областю, він є безпрецедентним за кількістю тепловізорів, оптичних прицілів, дальномірів, захищених планшетів, дизель-генераторів, пральних машин, плотерів, ноутбуків, утеплювачів для бліндажів, теплого зимового взуття. Такого обсягу допомоги фронту ще не надавали одночасно, одноразово, ніколи. Всього 44 завантажених автомобілі по одному з кожного міста на Київщині поїхали до зони АТО, також новорічні вітальні листівки від учнів регіону.